хвилиною і довготривалого кохання, любові, щоб у вас все добре складувалось. І хто що сьогодні чи вчора собі задумав, що сьогодні вже в нього це все вийшло. А зараз просимо на сцену Оля Фашевська, Френк Сінатра, «Лице до лиця». Ти моя
кохання, солодке, пристрасне, п'янке, гнітюче, вбивче і безкрайне. Мабуть, що ні, це все не те. Воно буває веселковим, коли у юності цвіте. Воно буває малином, коли дитячий сон іде. Воно буває і безглуздим, шкільним романом на життя. Завжди із запахом лаванди, з легеньким присмаком вина. Кохання має різні роки і різні проміжки життя. Дитяче, юне і доросле, різні щеплі воно дала. Але було кохання перше, і рівних тут йому нема. В одних мінливе, в інших ніжне. І хай нам пристрасть не була, але в ній є солодка м'ята. І від полиня гіркота. Перше пробачу, перше кохаю, і перші відгуки тепла. Яке бува на смак кохання, солодке, пристрасне, п'янке, дитяче, юне і доросле. Бува кохання золоте, таке як колос, що на сонці зерном наповнює стебло. Таке як птах, що в польоті своє опалює крило. Але воно приходить пізно, коли всі пройдені щеблі, коли вже зігріли всі роки, зерно в нашому житті. Яке бува в житті кохання? Мабуть, тут відповідь проста. Таке ж бурхливе і квітуче, адже кохання – це життя. Шановні глядачі, ви ще не уявляєте, як вам пощастило. Спільно з творцями «Кохання у великому місті» та «Кохання у великому місті 2» третій курс продакшн представляє «Кохання у великому селі». Нові герої, нові події та надзвичайні пригоди. Третій курс бажаю вам приємного перегляду. Прикинь. На днях в рекламі знімався. Дольче, він... Амур, там, де любов. На восьмому ряду третє місце, то я можу сказати тільки одне, що... Бачу толку з вас ніякого. Якщо лук і стріли не допоможуть, є лише один вихід. Це 100% попадання. Дорогесенькі мої, а
спільним. Якщо через два дні на моєму столі не буде лежати письмовий звіт, то тобі ніякого шоколаду, а ти навіть і не мрій про кар'єру телезірки. Де шоколадний? Приїхала із міста дівчина-красуня, яка потрапила на звичайний сільський ринок. Та на той час то був звичайний день, тому так небагато там було людей. Так, та приїхала вже це село із Затрипольці, та Настя ще не зустріла ні. Давай, бо нема часу говорити, давай. Та Ксюша довго в нас не сумувала. Знайома музика умить заграла. І як стихія, урагани, промчали здесь сільські цигани. До баби в село питає: «Бабо, а куди у нас ввечері сходити?» А баба така: «На відро, доцю, на відро!» Слухай, Буме, може би я до неї підійду, такого познайомлюся, знаєш? О, то я до твоєї жінки піду. Та ні, що ти гониш і що? А що ти за кума, що під гомо? Та тут ще лихо одне сталось. І Ксюша так перелякалась, якби не спас її назад, то мала б ще один удар. Yeah.
Привіт! Ти звідки? Що така красуня робить в нашому селі? Я з міста до сестри приїхала. З'явилась Ксюшина сестра. Дівуля у селі ще там. Ціну собі пристойно знає. І грубості не пробачає. Зараз поїдемо додому, купимо собі кіцю. Що тобі прийти? Йо-йо! Ну що ти пішеш? Ти бачу, розумію, ти говориш. Зараз хочете що? Ну собі! Нема часу йти. Ну добре, хай я тебе звати. Відсипись. А на базарі мандарини продають всім лиш грузини. Зустріла гарячого джигіта. Мандарин, мандарин, на базарі один, продається мандарин. Покупайте, недорого. Почому мандаринчики у вас? 3 гривні кілограм, на тебе дядечка за 2,50 дав. А можна подивитися? Смотри, от вам, смотри. Ну, давайте розберемось. Розбирай. Оце отаке ви продаєте добрим, чесним людям, так? Оце гниле. Фу, воняє, ви совість є вообще, га? Тебя зовут таинственная незнакомка. Настя. А меня Рубик. Можно я буду называть тебя Лейла? Можно. У нас есть традиция. Слабых и некрасивых детей бросали в рух. И что? Меня лев выплюнул. И добра. С тех пор, Вася, я чувствую каждую вашу женщину, каждую изюминку в руке. И скажи, что ты мне изюма. Кілограм 300 бабульки ж боргу не застались. А на тобі, на, на, на! Все, я тебе вбила. Все, з тобою тільки в Майнкрафт буду рубатись. Дівчата, бачили, які кьори пішли? Бачили, дивіться, я їх потім в кане шахляйте на їхні тіпочки, дивіться. О, лайки мої фотки. Привіт, бабульки! Що ви тут ще не всі сімечки переплювали, чи що? Тихо, чесно, про мою нову жінку говорили? Та ти що? Мене такі! Дівчата, розстріляна починається! Побігли! Ну,
слухає помет. Дивіться, отам ті бабульки, не знаю, які вони є, але вони побігли на свою розділянку. А нам тут треба на футбол ще встигнути. Сьогодні ж пилий місяць проти ясної зірки грає. Точно, ясна зірка проти блудного місяця. Опа, Степен, назад, що сталося? Що ти такий подавлений? Хлопці, не питайте. Так їдемо з нами на футбол. Ми все забудеш. Ну, якщо на футбол, то ми. А поїхали. А поки хлопці дули на футбол, дівчата це приїхали в салон. Ксюша ще й подруг там зустріла. Розповіла їм, що хотіла. А потім в гості запросила. Аламу, і в тебе так маня, щоб я скучу. Ти так хочеш мані на манікюр. Бахті на кармані, от і весь лямов, не на рекламу. О, заходьте, заходьте, сьогодні якийсь хлібний день. Ще два манікюрчика, можна і кончик п'ятенький прикупить. Ксюша, а що ти тут робиш? Чому ти з мамою в місті? О, дівчата, довго розповідати. Знайомтесь, ще моя сестра Настя. Всім привіт! Я Настя, і в мене стрес! Дозвольте замість причину вашого стресу. Дівчата, закохалася когось чиїста з мандарінами, от і мучиться. Дівчата, це взагалі капець. Я йому хочу сказати про любов, чи там люблю, ну щось поговорити, так знаєте, щось таке. А він мені сьогодні чувств, взагалі уму не постіжив. Дівчатка, він такий. Юний орел. А не юний орел, він горний козел. Ох, дівчата, і Настя, я вам скажу оце, що не стрес. От я вчора таке пережила. Розійшлась зі своїм колишнім хлопцем, а все так романтично починалось. Він мені писав листи, дарував квіти, ми гуляли по нічному місту, а далі все як в старому анекдоті. І що, ти його побачила з його новою дівчиною? Ні, він мене з іншим хлопцем. Ой, дівчата, це все-таки от мене була історія. І що ж тебе таке став? Та був курортний роман в мене. Слухайте, я вам зараз розкажу. Обов'язково буде.
будемо таке, що просто неможливо пропустити, правда, Таня? Ну все, домовились, приїжджайте. А ми з тобою зараз щось перекусимо і на село. Пошли. А поки дівки стрес знімали, то ясна зірка завивала. І коли був штрафний удар, зустрілись Рубік і Назар. Давай, пасун, давай, канаплянка деловите, давай. Слушай, ты что такой грустный вообще? Не пытай. Ты кто? Какие кровей будешь, Майя? Я Назар. А я Рубик. Будет знакомый, Вася. Рассказывай проблему, деточка. Давай. Ну, я хочу дослухать. Ну так, короче, не слышно тебя здесь. Ну я знаю такое тихое местечко. По дороге расскажешь, там посидим, обоснуем. Не, ну я понял, наверное, любовь там, но я в этом деле профессионал вообще. Я даже еще предо мной тут стою, я ей базарю. Сейчас девки уже сидели, наделико и заполнення робили. И перший, и другий чай с десертом. И говорили про своє відверто. Доброго дня! Що будете замовляти? Волокра, будь ласка, і келих червоного вина. А ви? Ой, а я не хочу сильно наїдатися, так що пишіть. Миска красного борщу. Як мама варить смачний такий щастий кумку. Миска вареньку. Таку болить сметанку. Таку толовці. 8 штучок курячих оболочків. Та приперчить їх сильно такі курочки, і вони кудись пішло нікого. Потім оцей чай, де похудаєте, оцей китайський цвітян, цю ви самі знаєте. Ну, літру давайте. А ні, це ні, гуляємо вже ж, дві. І давайте п'ять. А булочки з яким варенням? З яким ще варенням? З м'ясом кризишно. Так. Чи просто так, чи мимоволі, а може подарунок долі? Хто знає, так це чи не так, але це незвичайний знак. Рубік і Назар сюди прийшли поговорити. Побачили дівчат, не знають, що робити. Не, я поняв твою проблему, вчувався, так? Що ти заснув? А, понял. Это та, что возле моей пишки сидит, да? Короче, садись, поговорим сейчас вообще. Сюзи, мы здесь давай подсядем, а? Ну, что я буду? Да, это проблема, реально. Может, заудим там что-то, давай. Давай песню заснимайся. Хорошая идея, короче. Я пойду с этими фрикадельками договорюсь вообще, Вася. Кто? Иди сюда, Паря, я тебе сейчас. Короче, проблема такой. Паря сидит, красавец, великий мандарин. Девочка сидит, ну не очень, конечно, но он влюбился в нее. Да, нужно, чтобы эта девочка поплыла. Понимаешь, вообще, Вася? Слушай, я тебя разумею. Тебе треба концерт для скрипки Мендельсона, скрипка с оркестром. Там така каденція, вона вообще попливе, потім катаус, домінанта, ТД 4-5, бемоль 6-5-1, короче, ти поняв, вона наче сотні, вони такий катаус, вони чути, вони чути, все. Розумієш мене? Ти, наверно, не поняв проблеми, Вася, или що? Смотри, вам
повторяю, для особо одаренных вообще. Вот пара сидит, покажи мускул, видишь? Красавица, какой Вася. Вот девочка сидит, ну не вот ты красавица, ну что делать? Чудо, чтобы эта девочка поплыла, ты понял вообще? Так, пожалуй, деревенский шансон. Так и сразу вообще, как их пошли музыканты вообще, Вася. Вранці я встав, пішов на базар, купив собі я риби, креветок накрав. Табак закурив, і я був козів, побачив тебе і чуть не очманів. Ти мене покорила, я запав на тебе, як корова на сіно. Оксана, о, Оксана, моя Оксана. Корова на сіно, Оксана, о, Оксана, моя Оксана. С утра продавали мандарин и арбуз, на семья посмотрел мой сладкий карапуз. Я тут друзья, я твой наследник, и моя камбала, ты меня покорила, я запал на тебя. Как Пьеро на Мальвину. Лена! Лена! Ты моя типичка! Извините, девчонки, может пойдем? Растрясем калории на дискотеку вообще. Бери свою жумаду. Давай назад, пойдем, эй, давай. А все кельмехи перекесят. Не забыл вас там, ты что? Рекламная пауза. Твоя свинья все робкая. Твої кури скривали вже всю осипку. І ти син майже зайнятий. Набирає. Повні кишені сімічок. І гайда в клюб на дискотеку. Вхід трактористам до 10-ї безплатний. Але не забувай, довго не туси. Бо завтра рано треба йти на буряки. Сьогодні в клубі будуть танці у ритмі хаус і фрістайл. І розійдуться всі уранці. Всім весело і усі смайл. Герої наші теж танцюють. Немає часу сумувати, і лиш назад все хоче знати, мовчати чи люблю сказати. Момент! У клубі засіяло, дівки із міста під'їжджали. Такого у селі ще не було, усе не танцювало, все гуло. Thank you.
такий круг, ну як ти думаєш? Ми погано такий, але ти знаєш, мені дечого не вистачає. От тільки чого? Можна з вами познайомитись? Мене звати Віталія. Ларіса, Наташа, чи може Юля? Ну, Юля. Юлія. А тепер Ларіса, Наташа, чи може теж Юля? Та не Юля, а Таня, я не... Танюша! Дівчата, а хотів ти до мене додому? В мене вдома є пилосос. І ми можемо разом попилососити. Слухай, ти перш ніж запрошувати дівчат додому, хоча б до ресторану запросив, чи що? Ви що, голодні? Ну, не дуже, але можна було. Там за клубом. Бабарає гуляші подає. Так, я бачу, ти взагалі себе з дівчатами поводити не вмієш. Почекай, дивись. У тебе руки є. Губи є. Ну то роби з ними щось. Рубік, ну от що мені зробити, щоб вона звернула на мене увагу? Не, ну ти, звісно, по адресу обратився. Не одна жінка мені не відказала, я вже говорю, да. Короче, у мене є план. Ти про кого ти? А, ти підрежиться вообще, тихо, да. Короче, смотри. Я иду заказываю этого, как его, диджея, или как его, лезгинку у вас, я начинаю там делать для моей. Ах, пишки вообще. И там ее немножко толкнул, так ты сзади стоишь вот так. Стоишь так, видишь, она смотрит, влюбился, все, понял? Ну ты Рубик не улыбался. Конечно, он вперед стоит вообще. Привет, молодежь. Я бачу, вы тут танцевать взагалі не вмеете. Вот знаете, как было у нас в молодости? Береш? Потім опускаєш себе за здесь. І пошли. А чим ж ти тобі опанарили, а? Ти тільки у стінчу, так? Є. Короче, надо песні, понимаєш вообще? Є щось на шарманке твоє нормальне? 25 рублей. Что я тебя зарежу сейчас? Ты давай нормально говоришь. Лезгинка есть, Вася? Нет. Давай, группай, Вася. Лева, это танец для тебя, крошка. Лезгинку. О, мама, что? А море потрапляють в ціль. Оксана вже кохає і не злиться. І вона зараз в серці не болить. О Боже, що зі мною? Якісь дивні відчуття, дякую тобі. Давно уже хотів тобі сказати. Нічого не шажити. Тільки разом і назавжди. Ну, нарешті, я богиня. Дякую.
Привітати Аллу Володимирну з днем народження, це він навіть маленький ділей. От, побажати всього найкращого і нагородити грамотою від дирекції профкому, також якусь маленьку конвертовану валюту і звичайно квіти. Автором, сценаристом цієї нашої вистави
Вона буквально придумала оці слова автора навіть у такому фантастичному стилі. Просто вона молодчина. Тому я хочу від імені привітати її, просто подякувати, дати сказати велику подяку.